Третя, одинадцята та дванадцята ковальські школи стали учасниками освітнього екологічного проєкту «Україна без сміття». З бутилки, наприклад, можна зробити курточку. Я ніколи не думала, що таке реально. Ми збережемо нашу природу і ми зможемо щось залишити нашим дітям. Коли до нас в Коваль приїжджають, наприклад, на якісь екскурсії, це можна показати не забруднене місто, а дуже гарне з чудовою природою. Керівниця проєкту Ольга Чернявська каже, намагається привчити дітей правильно сортувати побутові відходи – папір, скло, пластик. Мета проєкту – це нуль відходів на полігон. Ми говоримо про те, що є такий інструмент, як сортування. І ми пропагандуємо цей спосіб сортування для того, щоб менше сміття їхало на полігон. Є дуже багато умов, дуже багато правил, їх треба знати, для того, щоб це було не сміття, а дійсно вторсировина корисна і яка б перероблялася в Україні. Волонтери проєкту читають школярам лекції, знайомлять їх з практиками відповідального поводження з відходами. Таку просвітницьку місію оплачують з міського фонду охорони навколишнього природного середовища. Закупили контейнери для роздільного сортування сміття та встановили їх у шкільних коридорах. Збувають побутові відходи місцевим підприємцям. Зароблені гроші спрямовують на потреби освітніх закладів. За минулий рік 10-та школа вже відсортувала сміття і зібрала певні кошти на суму 1089 гривень, а гімназія майже на 400 гривень. Хоча це кошти невеликі, може хтось сказати, що це досить мізерні кошти, але це гроші, які не викинуті з сміття, і діти чомусь навчилися. На сьогодні 96% побутових відходів в Україні вивозять на звалища. Цим проєктом намагаються розпочати зміни у Ковалі, каже його керівниця Ольга Чернявська. Учасниками в Ковалі є 5 загальноосвітніх шкіл. Ігор Чайка, Петро Юровчик, Олег Гаврищук. Новини на Суспільному. Волинь.